Ще цікаве запитання, таке неодноразово звучало і в наших етерах. Цікава ваша думка. Існує така думка, вона, звісно, нічим не підтверджується доказово, що Сполучені Штати Америки і частково Євросоюз не так швидко надають озброєння, як би нам цього хотілося, через те, що вони не хотіли би, щоб Росія нині була зруйнована військово чи економічно настільки швидко і тотально, щоб Китай міг різко посилити свій вплив саме в Азії. На вашу думку, чи можна дійсно говорити про цей фактор, чи це все-таки більш такий наратив не дружніх країн до нас, і такі тези вони небезпечні, на вашу думку? Попробуйте подивіться на досвід укладення якихось контрактів, ну, скажімо, української сторони. Ми щось починаємо продавати комусь або передавати комусь, якійсь іншій державі. Скільки це займе часу? Я вам скажу, пару років в найкращих варіантах, якщо вся бюрократія і весь менеджмент буде активно крутитися. В даному випадку протягом 3 місяців ми бачимо, що практично від нуля більшість європейських країн, Сполучені Штати, Канада, Японія, надають нам все більше і більше озброєння, і все більше і більш смертельно. Летальне – це хороше слово, а насправді смертельне, вбивче озброєння. Тобто період часу, за який пройшли ці країни від нерозуміння до повної підтримки, мінімальний. Про що говорити, якщо за місяць приймається рішення про ленд-ліз обсягом 40 мільярдів доларів. Уявіть собі, 40 мільярдів доларів – це такі великі гроші. Кажуть, що Україна зараз, прем'єр-міністр заявляв, не дозбирує в результаті збитків економіки щомісяця 5 мільярдів, а тут 40. Тобто на 8 місяців це повністю годує і утримує Україну, наприклад. Тому говорити про якусь змову, про таємні там домовленості і бажання, так би мовити, притримати руйнування Російської Федерації не йдеться. Тому що врешті на Заході чудово розуміють, що якщо будуть вони зараз якимось чином Російську Федерацію підтримувати, чи принаймні не будуть її допомагати відбивати її агресію, то вона поновить свої сили. Цього в західних столицях допустити не хочуть, тому що поновивши свої сили, вона руйнує Україну, а далі йде далі. І ми це чули від російських політиків, провідних російських політиків. Ми це чули від їхнього екс-Медведєва і так далі. Ми почули вчора від Лаврова, уявіть собі, що Франція є основною країною, одною з основних країн, яка підтримує український нацизм. Так би мовити, здоровий... Ну, після його антисемітських заяв про Ізраїль ми вже не дивуємося нічому. Так. Іде здорового... Але це міністр закордонних справ. Це особа, яка висловлює офіційну позицію держави. Їх 3. Прем'єр-міністр, президент і міністр закордонних справ. Так от він висловлює цю офіційну позицію, що Франція підтримує нацизм в Україні. Ну, він так само говорить інші подібні. Скільки загроз на адресу Польщі, скільки загроз на адресу Румунії було, і вони будуть далі. Тобто ті країни, які можуть купити, Росія купує, та ж сама Угорщина останнім часом, чи з Кіпром щось робиться не те. Ті, котрі вона купити не може, вона залякує. І ті країни, які вона не може дуже і залякати, та ж Франція чи та ж Німеччина, вона погрожує тими чи іншими способами, щоб розбити євроатлантичну єдність. Це той інструмент, якого Росія боїться. Єдиний інструмент. Тобто не єдиний, їх 2. Збройні сили України з українським народом за їх спиною і єдність Євроатлантики.